Окуляри, тепловізори, лінзи до фотокамер і мікроскопів. До створення цих речей долучився український фізик Олександр Смакула. Він народився у селі Доброводи на Тернопільщині, розповідає завідувач кафедри фізики Тернопільського технічного університету Юрій Скоренький. Що вже в свої наймолодші, в свої юні роки він проявляв не просто інтерес до науки, а й видатні здібності. Олександр Смакула навчався у Збаразькій, а потім у Тернопільській гімназії. Згодом продовжив навчання у Геттінгенському університеті в Німеччині, розповідає Юрій Скоренький. Далі, каже науковець, Смакула працював у Гейдельберзі в інституті медичних досліджень. І там він був причетний до видатних відкриттів у хімії, до синтезу вітамінів. У середині 30-х років минулого століття Олександр Смакула зробив відкриття, на яке отримав перший у світі патент – спосіб поліпшення оптичних приладів або просвітлення оптики, розповідає Юрій Скоренький. Воно використовується в будь-якому, дослівно в будь-якому оптичному приладі. От хоча б взяти звичайні окуляри, але оце окуляри хорошої якості і дорогі. А ось, можна самому переконатися, що певний такий відблиск, він завжди або блакитний, або червонуватий, там брунатний. Мають окуляри хорошої якості, бо на них нанесене специфічне покриття, просвічуючий шар, який так і називають – шар Смакули. Смакула був новатором у фізиці кристалів, каже Юрій Скоренький, та створив технологію їх вирощування. Кристали, які використовуються, всі знаємо про прилади нічного бачення, але знаємо, що є різниця між приладами нічного бачення і тепловізорами. Інфрачервона техніка – це інша велика галузь, де без відкриттів Смакули, мабуть, не було би досягнуто такого значного прогресу. Талій бромід йодид – це був перший кристал, який, на основі якого були створені тепловізійні камери і пристрої, які можуть бачити в інфрачервоному діапазоні. Оптичні лінзи із покриттям, яке винайшов Олександр Смакула, є основним елементом приладів, які застосовують українські військові. Зокрема, це окуляри, біноклі, оптичні приціли. Відбивання не псує картинку, дозволяє пройти значно більшій частині світлового потоку. І от це от настільки добре видно, що інших доказів вже й не потрібно. Під час Другої світової війни винахід Смакули використовувала нацистська Німеччина. Через це ім'я вченого в радянський час було викреслене з української історії, каже Юрій Скоренький. Тут навіть не так треба згадувати оптичні приціли снайперські, як перископи підводних човнів. Перископи з лінзами, які були вже покриті просвітлюючою плівкою. Вони бачили в сутінках добре. Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.